Телеканал КРТ представляє. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, Руслан. Пенсіонер Юрій з Краснодона. Але чесно, слушаю вас. Чи вірите ви, що Донбас може вижити без України, а Україна зможе вижити без Донбасу? Ну, я лично вірю, я за себе відповідаю. Я вірю, но не знаю, простіть Украине за то, что она 6 лет убивала наших детей и женщин, я, например, не смогу. Дякую. Нехай, нехай сумна відповідь. Вона мене не тішить, але це правдиво. Дякую вам за щирість. В нас ще є один дзвіночок. Доброго вечора, у прямому ефірі. Добрий вечір. Це Віктор з Харківщини. Ви вірите, що Україна зможе бути без Донбасу, а Донбас виживе без України? Я б шире сказав, як перестануть наші місні кожний тут нуркувати або задумаються, не тільки Донбас, не тільки, як кажуть, Польща, Білорусія і все проче, должно соединитися в одному. Дякуємо, дякуємо вам. Без русських ідей, понятно? Добре, дякую вам.